27 нагород за перемоги, 12 за друге місце та 7 за третій отримали понад 60 юнаків і дівчат спортивної школи «Самсун Право» на міжнародному онлайн-турнірі з козацького двобою. Виступи фільмували та відсилали суддівській колегії. 120 учасників, представлялися лише дві країни – це Азербайджан і Україна. Україна було представлено, здається, 6 регіонів. Найбільша кількість, звичайно, була від нашої школи. Дистанційні змагання організувала Українська міжнародна федерація вперше. Відбувається вперше, і я думаю, що не лише в нас в школі вперше, не лише в цій федерації, а взагалі в багатьох федераціях по всьому світу. За її словами, спортсмени змагалися в ката, класичному, козацькому, зі зброєю та без неї, поодинці або втрьох. Це є така наша коронка, ми любимо дуже цю версію, готуємо дітей. Спортсмен Ілля Кресенчук переміг у одній з версій та каже, змагатися онлайн йому сподобалося більше. Спрощувало, бо це наче глядачі, воно якось тобі легше. Півроку діти тренувалися в своїх домівках. Тим, хто змагався в трійках, потрібно було зібратися бодай на одне тренування, щоб синхронізувати рухи, розповідає срібний призер турніру Станіслав Гудим. Тренувався одну тренування. На за одну тренування все вийшло. Більшість спортсменів виступали в кількох версіях, як Єлизавета Осідлевич, яка перемогла у чотирьох і вважає, хто опанував бій з тінню, почуватиметься впевнено і в повноконтактних боях. Для справжнього спортсмена володіти такою технікою, як комплекс, це дуже важливо. По-перше, воно допомагає у поєдинках. Ти не тільки думаєш, як вдарити, як попасти, але й правильно рухаєшся, в тебе правильна техніка. Усі учасники міжнародного турніру, каже Олена Осідлевич, у жовтні їздили на єдині за 2020 рік національні змагання чемпіонат України в Київ, де прийшли відбір на міжнародні змагання, які зрештою вирішили провести дистанційно. Заступниця директора додає, така форма заходів вітається не в усіх видах спорту, та це краще, ніж простій. Гарний вихід з цієї ситуації. Це цікаво, тут є свої плюси, але є й мінуси. Медалі й грамоти самсунівці отримали поштою, а Анна Ковтанюк, каже Олена Осідлівич, сподівається на ще одну нагороду – приз глядацьких симпатій. Був підрахунок онлайн «Вподобаю». Здається, наша дівчинка Ковтанюк Анна, вона зараз лідирує. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.